Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Да, я знаю, що багато з вас, може, подумали, що зараз ми будемо спілкуватися про статтю Залужного, там іще про щось. Ні. Чому? Тому що, чесно кажучи, іноді хочеться просто на секундочку відволіктися від цього прекрасного процесу, який, здається, ніколи вже не припиниться навколо нас, і поговорити про те, про що, наприклад, мене, що й мене цікавить набагато більше. Хоч так зразу і не видно. Це про музику, друзі. І у нас сьогодні буде дуже цікаві люди в гостях і дуже цікава виконавиця, людина, яка... Ну, це тільки моя оцінка, я не знаю, чи вона поводиться, ми зараз її спитаємо через пару секунд про це. Але от, відверто кажучи, я завжди вважав, що, напевно, от зараз мене теж можна кидати помідорами, що великою проблемою, чому українські музиканти часто бувають неуспішними на Заході, це недостатній виконавський рівень. Давайте будемо чесно сказати. Іноді кажуть, ой, ми так все вміємо, і так, і то. Ні, не вміємо, друзі, не вміємо. От ні, от не треба собі брехати. А оця людина вміє. Причому, ну, в неї сьогодні ще так спешл гест музикант, який їй допоможе грати. Там дві людини, яких можна прямо зараз там не знаю куди. Ну, це куди саме вони скажуть, але я впевнений, що оця людина ще дуже багато про нас розкаже і про нашу країну на міжнародній арені, не кажучи вже тут. І це пані Віра Брендер і чудовий гітарист Вадим Корлюк, якого ми могли бачити в гурті «Мова», але сьогодні він... А ні, я хотів сказати безмовний. Ні, він не буде безмовний, але він буде допомагати. Безумовний. Безумовний. Красиво, Вадим Безумовний. Слухай, може цей псевдо візьмеш, а? Ну, звучить прикольно. Ну, подумай про це. Привіт, пані Віра. Вітання. Скажи, будь ласка, до речі, у тебе є в планах реально західна? Що тебе більше цікавить, українська чи західна аудиторія? Сразу прям так в лоб. Мене цікавить нести свою творчість для того, щоб надихати людей, які її будуть чути. І я пишу пісні не тільки англійською, а й українською, але зараз справді зосереджуюсь на англійській, оскільки англійська є міжнародною, а Україна якраз сама по собі зараз в такому етапі, коли необхідно якомога ширше на весь світ розповідати. Розповідати і показувати всі можливості населення, виконавців, людей, різних справ. Тобто максимально. Тому, звичайно, в планах є поширення естетики української. І себе, звичайно, без цього ніяк. Віра, просто розумієте, буде користуватися тим, що вона дуже схожа на якусь ірландку, там ще якогось, і буде думати, о, так це ж своя, типу, так? Ну, насправді, приблизно так воно і є. Коли мені було 9 років, мені пощастило місяць прожити в моїй тітоньки в Німеччині, і я тоді відчула дуже багато спільних таких от моментів в не знаю, ментальному, певно, сенсі. Тобто. І, в принципі, мені казали, що навіть візуально, просто за зовнішністю, за жестикуляцією, мімікою, є щось спільне. Але мені здається, що це так, можна притягнути так за вуха будь-що. Тому, в принципі, Україна, як цього є я, щоб притягувати за вуха. Ви будете красиві, розумні, а все гадать буду говорити я. Це моя робота, друзі. До речі, для того, щоб ви розуміли, шановні пані та панове, ці дві людини, які сидять перед вами, це провідні викладачі Київської рок-школи. Тобто люди, до яких на урок, ну, до Віри, там, як у вас це називається, господи, там, ладно, вони потім розкажуть про цю школу, і, до речі, важливо, менше, щоб ви розуміли, що засновник цієї школи – це людина, яка віддала своє життя вже на фронті, прямо зараз, так, просто так, щоб ви розуміли, що це ніяк не відірвано, повірте, від війни, але от саме ці дві людини, вони, по суті, виховують, ну, я би сказав, багато тих людей, які зовсім скоро будуть собою являти українську сцену, так що це ще й викладачі. Ну, це можна сказати, стало з тих пір, як я почала викладати, а це з 19-го року, з середини 19-го року. Саме викладацька діяльність, вона дала мені дуже багато сенсу, багато переосмислення і саме можливість нести певний свій досвід молодому і не сильно молодому, і там навіть старшому за мене поколінню, можливість давати свій погляд на певну таку от складову, тобто мислити як музикант, можна сказати. Це дозволило мені самі переосмислити те, чим я живу. Навіть більше, ніж волонтерська діяльність, якою ми займалися з іншими музикантами на музичній студії майже одразу з вторгнення повномасштабного. Музиканти виявились людьми, які надихнули мене, тобто інші музиканти, і тримаючись разом із ними, це також вплинуло. Ну, все впливає зараз.
А Вадим такий здається з гітарою, як я ненавиджу цих ублюдочних учнів. Краще би тільки секс, драк, що рок-н-рол. Ну, окей, да. Ні, ну просто я чому, я жартую дуже. Я, до речі, тебе от на віру спитаю, щоб вона у нас завжди красива була. Плохое питання тобі. Ну, якщо без жартів, дивись, є такий тупорилий стереотип. Я зразу скажу, я категорично з тим не погоджуюсь, але він є, тому я хочу, щоб ти його прокоментував. Що, мовляв, та ну викладають тільки ті, хто там у кого кар'єра не сталася, там, знаєш, типу, от. Як ти ставишся до такого дебільного сходу думок? Як вам сказати? Без матюків тільки, пожалуйста. Нацрада бдіти, я тобі кажу мене зразу. Мене спитай обов'язково питання. Серед викладачів насправді є дуже багато людей з різним досвідом. От. Я зустрічав викладачів, які ну, не мають ані сценічного досвіду, ані студійного досвіду. От. Що це за викладачі такі? Ну, так. Вони знають теорію музики. Батюшка, візьми на мінімум. Але ну, насправді ну, в цьому немає нічого поганого, тому що вони також на своєму рівні можуть чогось навчити людину. В принципі, так, чогось та й навчать. Ну, якийсь технічний, ну, який би, гітару тримає, ти який би інструмент це навіть не був насправді. З точки зору техніки, з точки зору ну, теорії музики, це все робиться. Ну, тому я б не сказав, що це стереотип просто. Ну, такі випадки бувають. Я не Але це не про вас, я зазначу, абсолютно. Ну, да. От, і ну, я трошки, я все-таки дещо маю щось проти цього, але... Ну, нарешті. Я ж чекав, коли вже, ну давай. Ну, тому що музика — це не тільки про техніку виконання, про теорію, це про те, як ти ділишся своїм життєвим досвідом через свій інструмент. От, і люди, які, ну, в яких цього, ну, мало досвіду студійного, концертного, вони не можуть чого навчити насправді. Ну, я бачу, що Віра ж така, дайте я це скажу, зараз я все розкажу, давай, Віра, розказуй. Ну, насправді, я ще коли тільки потрапила в рок-школу і так, знайомилась із самим нашим сайтом, з іншими викладачами, я зацінила дуже, дуже зацінила концепцію, і ця концепція мене так... замотивувала. Насправді активна концертна діяльність або ж студійна діяльність, або музична більш-менш постійна зайнятість, там може бути саунд-дизайн, може бути будь-яке, це є важливим елементом концепції рок-школи. Тобто тут не є важливим диплом з консерваторії, хоча в деяких він є в наших викладачів. Наш спільний друг би зараз тобою дуже сильно не погодився. Я думаю, що він би подивився на мене так от і промовив. Дівчинка! Але ж насправді якраз той факт, що я знаю особисто викладачів і просто музикантів з вищою освітою, дає можливість розділити артистів, музикантів, людей із досвідом постійних репетицій, людей з досвідом більше життєвим, ніж музичним. Все це впливає по-різному і все це має різну, але все одно цінність. І от можливість того, що в мене більш-менш постійна концертна діяльність, тобто в мене є виступи кожного тижня в одному закладі, як сольної виконавиці з Волинкою. От Відьма Варлиса. Головне не переплутати, друзі, не з Волини, з Волинки. З Волинки. Моя Волинка називається Гросмедлятрих Дудальзак. Окей, середньо, все, інтелектуально зверху ти показала, Віра, я визнаю. Да, власне, сама можливість постійно взаємодіяти із публікою і запрошувати своїх учнів побути присутніми, там, відпочити нам на концертах, там, концертах з гуртом або ж сольних виступах і побачити, як я безпосередньо поза уроками дію, як я відчуваю музику, як я її ретранслюю через свої певні там вміння, якісь настрої або ще щось. Саме це і підкріплює ту інформацію, яку я несу своїм учням. Ходять твої учні, до речі, ваші учні ходять до вас на концерт? Так, так, в мене кожного концерту хтось є. Лежанувся, я бачив. Раз на місяць рок-школа проводить рок-вікенди, і, ну, зазвичай у нас
вже такого немає, але якщо що, якщо зовсім шукати до чого приколупатись, то раз на місяць учні разом з викладачами грають концерти, готують спеціально, і це дає можливість так само і учням відчувати сцену, там вивчати сцену, і якби цього лежати треба. Без лаж не буде прогресу. Тому так, вони мають можливість лежати на сцені в більш ранішньому віці, ніж більшість. Всі лажі вилежать, а щоб потім не лежать. Да. Ну, можна насправді одразу все відлежати. А скажи, що це по-музикански. Всі лажі вилежать, щоб потім не лежать. Ну, насправді Rock Weekend так. Це я вважаю, що це одна з найвагоміших переваг рок-школи над усіма конкурентами. Ну, а конкуренти, ти маєш на увазі, це звичайні музичні школи, умовно кажучи? Ну, і державні, і приватні. Ну, так люди починають жити, ну, проживати життя саме музиканта. Ага. Школи, ти репетируєш, ти комунікуєш з людьми, ти виходиш на сцену, ти хвилюєшся. На сцену все. Виходиш ще цей Rock Weekend, він має благодійну цінність, оскільки там іде стрім і збираються кошти для госпітальєрів. Ми збирали після того, як загинув Володимир Бульба, ми збирали на... Це засновний крок школи, друзі, що ви розуміли. Да? Ми збирали на багаторазовий дрон Punisher, успішно. Ми з Вадимом концерт, якраз це було в той період, коли збір тривав, ми з Вадимом теж невеличку лепту в це внесли нашим сольним виступом. Так. Да, і це теж дає дуже багато такого відчуття не того, що все це не дарма. І якраз щодо учнів, зазвичай в людей, які щось вивчають, я зараз кажу не про музику, я кажу, там, скажімо про математику, наскільки математика, вона є такою наукою, яка в більшості школярів, умовно, вона в більшості школярів, які вірять в те, що математика дуже-дуже складна, вона викликає нерозуміння, навіщо мені та алгебра. От. І про сольфеджіо почнеш розказати, що треба вчити сольфеджіо, да? Можна сказати так. Насправді, якщо дати людині ціль, для чого їй вивчати це сольфеджіо, якщо їй навіщо їй вивчати алгебру, навіщо їй там вчитись робити тета-тета. Щоб дії читати, скажи, да? Як варіант. Як варіант. Тобто, якщо в людини є відповідь на те, навіщо воно потрібно, людина знатиме, чи потрібно їй це вчити. І вона розумітиме, що якщо навіть вона отримає певні знання, які не знадобляться щодня, вони тим не менш матимуть сенс в конкретних ситуаціях, на які людина і зможе орієнтуватися. А бували такі випадки, от коли давайте, ладно, от ці частині вже про школу поговоримо, тоді раз вже так пішла розмова. От бували випадки, коли до вас хтось приходив, ви такі не дивилися, ні, ну це зовсім обоє, ще йди, мальчик, іди. Ну, типу, не приймайте в учні, тому що, ну, зовсім. Добрий вечір. Таке може бути? Моя думка на це, вона не підтримує взагалі того, що людина, яка прийшла і яка доклала зусиль на те, щоб дозволити собі прийти в рок-школу, записатись на пробне заняття або на повноцінне заняття. Навіть якщо така людина із бажанням і мотивом приходить, і в неї, скажімо, недорозвинена м'язова опора для там, ну, м'язи, наприклад, для того, щоб гарно співати. Тримати тим. Да, для того, щоб співати. Все це це все випрацьовується, це все тренується насправді. Якщо в людини є reason why, людина... Тобто всі ці розмови про те, що слон на ухо наступив, зразу це сильно бить носа. Правильно? Ну, почала викладати вокал і екстрім-вокал, вже екстрім-вокал після того, як почала викладати просто вокал в школі. І екстрім-вокал я ще сама дотреновувала перш ніж... Ну, тобто це вже було в дорослому віці, коли я щиро вірила, що кричати розслаблено – це типу занадто. Ви просто, друзі, не чули, що таке екстремальний вокал у виконанні Віри Бреннер, друзі. Я трошки боюся зараз, тому що можу Нацрада вирішити, що це якісь матюки. Ну, насправді, екстрім-вокал, це можна сказати, є... От, якщо провести паралелі з хореографією, то в нас є хореографічні елементи, тобто чіткість, відпрацьованість рухів, а є акробатичні елементи, і от, власне, акробатичні елементи – це на кшталт екстрім-вокальних штук. Тобто, коли людина просто там ла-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 
вау! І типу, такі от, це навіть не справжній, не завжди справжній крик. А інколи, коли це справжній крик, він все одно контрольований. І це просто можливість ще одного рівня самоконтролю. Тому екстрим-вокал – це так, для людей, які потребують відчуття більшого контролю з себе. Типу, ну, якраз для цього переважно ще й приходять. Інколи, ну, екстрим-вокал тобто, не тільки в мене... це співати, а просто, типу, ну, на психологічною метою приходять. Насправді, в мене усвідомлення того, що собою являє екстрим-вокал, а, власне, крики або імітація криків, або будь-які звуки, які не властиві повсякденним розмовним чи вийде на борчагу ввечері, все звучить, навіть я тобі скажу, схоже. Я вчора собачку вигулю, такий... Я думаю, о, клас, можна на вокал брати, блек метал гурт. Насправді, я коли намагалась згадати, або ж якраз звертала увагу на період навчання, вивчення екстрим-вокалів у звичайному житті, я дуже багато звертала увагу на звичайних людей. Я вам скажу, що екстрим-вокал люди використовують постійно, в тому числі, наприклад, розщеплений звук на вдосі, це коли там хтось із звичайних людей на видалістя, вони там дивуються і так, тра-та-та, та ти що? А, це зазвичай так робить мій редактор. Кожен раз, коли думає, блін, до четверті ефір Буткевич. Ну, бувало таке, що я під час сміху, ну, коли ми там в якихось компаніях були, людина сміється і та ж там, просто виштовхує з себе такий звук, не контролюючи його, але тим не менш. Насправді крики – це більш властиве людям, аніж мовлення. Ну, обезьяни ж, так? Ти хилиш до цього. Можна сказати так, але перше, що робить людина, в якої все нормально з голосовими зв'язками під час народження, перше, що вона робить, це... починає кричати і плакати. Не всі. Ті будуть співати джаз. Хто не кричав? Ну, блюз. Блюз? Так, а там хрипіть ще. А, ви такі... Хрипся, типу. Хорошо, пане Вадиме, от я тебе хотів спитати, оскільки ти людина, яка має справу з інструментом, який в руках. Ну, а туди-то приходять долбодятли, яким ти кажеш, ні, ну, мальчик, ну, тобі, я не знаю, ну, тільки на бас-балалайки, то з іншою. Та, насправді, ні, просто... Мене викладання навчило одні дуже прості, але дуже неочевидні речі, що вона полягає в тому, щоб засвоїти будь-що, потрібно це декомпозувати, тобто розбити на маленькі, але прості та доступні шматки. От. І люди мене цьому навчили. Насправді, учні, які... Що не можна зразу надто багато хотіти від людини, ти маєш на увазі, там зразу там надто багато дати? Ну, так. Просто давати, ну, навчити людям давати стільки, скільки вони можуть стягнути на даний момент. Цікаво. І потрошечку прибавляти. От, ну, це не від дятлізму залежить, це залежить просто від того, наскільки людина дисциплінована і замотивована. От, ну, мотивація – це також частина роботи викладача, насправді, як і, власне, дисципліна. Але якщо цього нема всередині людини, ну, звісно, то ну, я тут безсилий. Слухайте, пошановні пані і панове, а от, до речі, ну, от, скажімо так, ваш концепт вашої школи, ну, це так, я від себе додам, звичайно, мені здається, це дуже велика проблема, що у нас, з одного боку, зараз займатися музичною освітою дуже просто. Відкрив YouTube і вперед. Якщо ти ще англійську мову знаєш, то в тебе весь світ перед тобою відкритий і ніяких проблем. З іншого боку, все одно викладача це не замінить. Відкрив вам секрет, друзі. Ну, індивідуальний підхід важливо дуже. От, в чому ваш концепт? Ну, тобто, от чим ви відрізняєтеся від державних музичних шкіл, від там купи різних інших всяких людей, які пробують задовольнити цей насправді гігантський, а зараз спочатку він іще більший, повірте мені, попит на от подібну освіту? А от це вже одразу віра. Насправді, я можу сказати, що моя метода викладання, вона до вторгнення була... як я зараз відчуваю, недовершена. І от якраз після вторгнення і початку нашої волонтерської діяльності, конкретно на музичній базі, і можливість наших інших волонтерів, які з сусідньої там волонтерської кухні, наприклад, просто прийти до мене, поспівати, покричати, тобто просто розслабитись, я якраз знаходила собі можливість відпочити тим, що продовжувала викладати, це було
Ну, для тих, хто був поруч, оскільки там. Да. І, власне, хлопці там, деякі старо, яке неподалік знаходилась волонтерська кухня. Це все, і деякі з учнів, які теж волонтерили, теж заїжджали до нас. От, це дало мені можливість побачити, що голос, як такий, і можливість його в повну силу або в іншу силу якось використати, змінивши, це можливість для людини дізнатися більше про себе. І таким чином, оскільки людина, яка приходить шукати там або ж вираження, самовираження, або ж можливості взяти більше себе під контроль, тобто або звільнити частину себе, або ж навпаки заповнити частину себе, потрібно зрозуміти, що саме цій людині потрібно. І якраз можливість зрозуміти людину, вона полягає в тому, щоб дізнатися і зрозуміти мислення цієї людини, і зрозумівши мислення цієї людини, почати робити певний такий умовний симбіоз, зацікавити людину в тому, що б вона спробувала подумати не так один в один, як я, наприклад, але ну, в моєму це випадку так, як спосіб, я. Роби, як я. Да, я намагаюся своїм прикладом, і я не приховую того, що багато чого з того, що я знаю, я вивчила в дорослому віці, в сформованому так, віці. Раді Бога, а коли треба вчити? А, ну, якраз такі моменти, просто є люди, які приходять для того, щоб, ну, я приходжу поспівати, але я знаю, що там нічого серйозного я в собі вже не навчусь, тому що мені там, наприклад, там 20 один, бувають і такі. Я вже прожив таку жизнь. Да, я вже все, старий. Все, все бачу. От, а ще бувають люди, яким все навколишнє оточення стверджує, що вони не зможуть. У мене є така чудова учениця, який от як ти казав, умовно, ведмідь наступив на ухо їй, це стверджували усі навкруги. Спойлер, все навпаки виявилося. Треба вона дуже-дуже ногами в живіт сильно, причому да, насака. Людина була налаштована на те, що в неї не виходить. І тому людина одразу була предвзята до себе самої. Однак виявилось, за кілька уроків я пробувала різне, скоріше, ну, зрозуміла, що потрібно спочатку робити з цією конкретною людиною. А от що ти робиш? Воркаут. Ну, фізичні розминки, не в плані там присідання. Дівочка, знаєш, прийшла поспівати, і таке: "Річ, так, річ, want". Насправді, да, для того, щоб пояснити, наприклад, крик, в мене є зображення, ну, просто такий малюночок, він висить на стіні, є м'ячик, і я даю людині м'ячик для того, щоб людина спочатку просто кинула в цю картинку, потім з звуком, потім з іншим, і таким чином людина зможе, ну, типу, як... Типу, людина кидає, потім я кажу, типу, зроби такий більш відкритий звук. Людина така бере, там, і там... Типу. І от людина вже розуміє, що в цей момент, коли вона робить цей... А в сусідньому кабінеті займається Вадим такий... Опять вона там займається. Ну, в мене аудиторія, яка знаходиться одразу біля входу в школу, і це типу як візитівка ці оселяки, такі звуки люті. Ну, на кшталт. Особливо, якщо дезуха якась там. Да, в мене ми з Cannibal Corpse, з моїм хорошим учнем нещодавно там співали. Я хочу дуже співати. Ну, типу, да, людина приходить, ставить мені якийсь неадекват, а в мене якраз типу плюс мій в тому, що я дуже люблю музику, дуже люблю різноманітну музику, і мої учні, вони зі мною залишаються, тому що в нас з ними спільні музичні смаки. Не конкретно вузькі, оскільки, да. А якщо до тебе продають такі репчики, якісь люблять, ти їх не візьмеш до себе? Візьму, звичайно. А, от, бачиш. Ну, я ж кажу, я люблю різну музику. І реп – це мистецтво, насправді. Не весь, але насправді, ну, не все, у всьому є майстерність, у всьому можна знайти сенс. Є завжди так собі представники того чи іншого жанру, а є не дуже класне. Про ту дівчину, чим все закінчилось? Закінчилось все тим, що вона постійно робила голос такий більш високий, ніж в неї є за природою. А виявилось, що в неї контр-альто. І коли вона наспівувала, ми з нею розспівувалися, я їй вставила багато різної музики, щоб вона слухала там далі. І вона якось приходить і каже: "От хочу Sleep Token, Chokehold". Та, ну, це чудовий гурт з хорошою піснею. І там, власне, початок, я думаю, ну,
там увімкнула, все, в мене ще така от є звичка обмежувати візуальну інформацію в аудиторії. Тобто я ставлю світильник, такий ліхтаричок, вимикаю світло і все, людина розслаблено собі співає щось. Да, власне, вона, ну, вона постійно говорила приблизно ось так, от, і тут починається пісня «When we were made, it was no accident». І такі баси, прям дуже красиво. Я така до неї, типу, відбігаю, така, в тебе контроль, то вона така, що це, я така, це от. І показую їй, власне, Анну Ленокс, усіляк, усіх інших виконавців із низькими голосами. Після чого сталося умовно таке от певне чудо, тому що вона почала голосом влучати в нотки, вона почала, ну, власне, просто в людини з'явилась впевненість, яка відкрила їй те, що в неї вже було, але вона собі не дозволяла в це повірити, оскільки усі навколо казали, що ну ні, це то не твоє. Ти просто красива, але не співоча. Але тупа, вибачте. Ну от, коротше, друзі, насправді жарти жартами, але я б на вашому місці, якщо ви думаєте про себе чи про ваших дітей, я б сильно подумав, тому що, повірте, важкі часи навпаки вимагають, щоб люди ще більше вкладали своє естетичне виховання. І, до речі, мій улюблений аргумент. Подивіться, будь ласка, коли народилися абсолютно більшість представників цього знаменитого покоління 60-х років музикантів. Більшість з них народилася під бомбами в прямому сенсі цього слова. Реально, вночі, наприклад, там Джон Леннон, Пол Маккартні і так далі, вони народжувались вночі величезних бомбардувань Англії і конкретно Лондона. Не жартую. Насправді, вони мали в першій частині заспівати якусь пісню, але я затриндівся, тому я затикаю свою варіжку. А її пані Вєра, да, єдине, що скажу, що цей інструмент чудовий, який в неї лежить, це флейта. Вона на ній грає буквально 2 місяці. Я її питаю, а чого ти можете? А вона каже, ні, треба ставити перед собою челенджі. Тому просто, щоб ви розуміли, наскільки все це круто буде звучати. Прошу. Нормальненько підвів? Підвів, все. Підвів, плохо. Ти ж хоч розкажи, що це пісня? Пісня зветься «Flame». Вона зараз вже записана. Вона записана не акустично, а такий має по жанру це кінематографічна поп-музика, умовно така. Тобто це не, ну, власне, від, зараз буде серіал на Нетфліксі український. Якось так, так. Да, Країна да, Рогов, Казаков. Я сама дуже люблю слухати саме офіційні саундтреки там до різних або там фільмів, або до ігор, особливо до ігор. Ти ще й пишеш сама. Я і сама пишу. Ну, власне, кіношність або ж певна частинка сторітелінгу, яка ну, доповнюється музикою або є частинкою музики, це те, що може зацікавити. Мене колись дуже давно надихнув на створення свого літературного підліткового світу колектив Roik Sop і пісня «What else is there?». В них є така темка. Це норвежці, да? Я колись подивилася, і воно мені просто от подарувало такий генератор якихось ідей, які я в свої там 12-13 років записувала у вигляді новел. От. І я просто якраз усвідомлюю, наскільки інколи творчість, інколи музичність, сама по собі там просто одна єдина пісня може зробити так, що в людини все життя зміниться, або там покращиться, або переосмислиться. Тому, власне, те, що я пишу, це конкретно інтерпретація моїх власних переживань, пов'язаних із різними подіями світу і мого конкретного життя. Тож це, можна сказати, просто те, чим я ділюсь. А в пісні «Flame» розповідається, для мене в першу чергу, розповідається про вимушену відмову від свого старого життя, тобто там такі слова як «This is your old house», «This is your old room». Тобто, і це зміни в житті, які зараз в українських реаліях, вони на всіх рівнях є в когось, хтось вимушено перемістився в інше місто або іншу країну, хтось назавжди втратив минуле життя, яке якраз і було життям, було, да. Да, ну, тобто, це пісня про зміни. Ну і... І Віра Бреннер – «Flame». Nightmares and ghosts.
in over to winter, but you can't find the exit before you forget your way back home. Don't you know that blame can take it all away, all away? Don't you know that blame can take it all away, all away? This is your old house, and it's full with your memories. Will you ever get here? Why to move on? And this is your old room, where you keep all your secrets to never forget. Ну, огонь. Там, ви не чуєте там дикі крики, які видають там наші редактори там, і так далі. Вони там знімають себе речі. І... Тільки, ладно, окей, не буду продовжувати. Що ми тут робимо? Ні, ну... Я просто от єдине зазначу, друзі, от хороший, до речі, завжди ознака того, це насправді пісня, вона ж, ну, якщо ви її послухаєте в, скажімо, скоро, да, на всіх платформах. Да, то вона просто якби не трошки не так звучить, звичайно, в оригіналі, але я просто хочу зазначити, що от хороша пісня якраз і перевіряється от таким моментом. Тобто, коли вона добре звучить просто під одну гітару, значить це хороша пісня. А от коли там до хрена всього наверчено, потім залишається одна гітара, думаєш, що? Це як, я не хочу згадувати цього гівнюка рашистського, але просто я пам'ятаю, у мене був якийсь шок, я коли тільки-тільки пішов сам там займатися вокалом, і мені викладачка показала, значить, якийсь запис, коли Філіп Кіркоров, значить, він завжди ж пам'ятає якогось кінтерівську, що я завжди вживу співаю, там, тр-та-та. І хтось записав, як він реально співає в мікрофон, той момент, коли грає мінус. Я пам'ятаю це. Ну, але він там, судячи з усього, такий бігає, то... До речі, згадуючи це, для мене завжди прикладом буде Пінк. Ми, здається, говорили просто з тобою про це колись. Реально, жінка, яка висіла на висоті 20 метрів, замотана в цепі, і співала, висячи вниз головою 10 хвилин. Вона робила рухи. Це повітряна гімнастика. Це як взагалі так співати? Це коли в тебе... Я можу показати просто одну з... Тепі ні, я певною мірою, наприклад, для екстрим-вокалу або навпаки, там, для гучної якоїсь нотки, нам потрібно, щоб імпульсно м'язи скоротились, напружились, але правильно, не по окремості, типу, там такі от, типу, зараз буде важка нотка, тому напружимо живіт, ось це. Ні, воно так не працює. Коли є можливість просто імпульсно зібратись, ось, і одна з вправ, які я
раджу деяким людям, які просто ну не зовсім усвідомлюють, оскільки в повсякденному житті вони не сильно напружуються. Є такі. От одна, наприклад, навіть так, до мене якось прийшла оперна співачка, яка така, типу, я люблю Аркенемі, я хочу, типу, кричати Аркенемі, типу. І там люблю такі-то, такі-то гурти, хочу робити так. Зазвичай деякі співаки вже практикуючі, які приходять до викладачів там екстрім-вокалів, вони не кричать, тому що вони знають, що зв'язки це дуже-дуже така от тендітна штука. Дорога, дорога, дуже. І одна з вправ, які, на які мене надихнуло карате. Цікаво. Це, власне, ну, ось стілець, так, спинка. І що нам потрібно для того, щоб умовно розщепити звук, нам потрібно напружити прес. Але не просто напружити прес. Є така штука, фрейскрім називається. Є фальскордовий, типу там, це з такий. Да. А є, ну, є власне такі от звуки, які робляться теж не напружено, але не напружено в плані горла. Але діафрагму типу, але діафрагму там потрібно. А є люди, які не сильно вміють ще так от напружуватись, тому що я зазвичай роблю, кажучи про воркаут. Типу, я людині зазвичай там даю якусь там сиджу за піанінкою, класую щось, людині потрібно туди влучити, і ми беремо звукосполучення, ну, наприклад, там snowman, оскільки snow це така от позиція. Зручно, зручно, да, а слово man воно вже типу розщеплюється. І власне, що нам потрібно, це зараз я умовно напружую прес, типу. Ух ти, прикольно. Да, snow. Вадим такий, боже, то прийшов грати на гітарі, я не співаю, а я не співаю. І, власне, якось до мене прийшла оперна співачка, в якої вже всі м'язи розвинуті як треба. Єдине, що потрібно було, це внутрішній дозвіл собі зробити з фальцетної. Прикол в тому, що якраз дихання під час фрейскріму і академічного співу, воно має багато спільного, тобто це ми умовно звуком робимо крок вперед, а півкрока назад це якраз це таке невеличке розслаблення. Тому це потрібно просто зрозуміти, збагнути і відчути на собі. І якраз можливість того, щоб якось за рахунок заміни положення корпусу почати хрипіти, вона і дає все зрозуміти не вербальними конструкціями, а на фізичному рівні, оскільки наше тіло зазвичай воно розумніше за нас, воно вміє фагоцитоз, ми ні. Я тебе, знаєш, я тебе слухаю, я жалкую, що ми не на старому радіокультура. Вибач, що зі свого досвіду, я просто пам'ятаю, ми прийшли, у нас там була версія там української народної пісні, яку ми там заспівали теж там в якоїсь шотландській манері. Я зараз поясню, до чого. Я тут, значить, дзвінок в студію, бере слухавку ведучий, і там така жіночка, знаєш, ну вибачте, Ірина Фаріон стайл, така каже, то як це можливо? То ж як же ж, ви ж ревете, як дядьки за стодолою, що ж ви робите, паскуди, знаєш, таке придихання, українською народною піснею. Я просто являю собі, якби вона зараз тебе почула зараз. Оце, боже, що це робиться, господи, не навіть навчить українців кричати, як демони, да? Хороший варіант, да? Ну, демонічний студій свій ребрендер. Ну, насправді ще одна така штука, екстрим-вокальні техніки, вони дозволяють навіть не для того, вони інколи дозволяють почати співати більш відкрито, навіть якщо людина приходить не для того, щоб там навчитись кричати, людина вже вміє кричати, камон. Якщо людина вдариться мізинчиком об щось, скоріше за все, вона зробить якийсь такий звук, який, ну, просто відреагує. І, власне, інколи зробити якийсь звук розщеплений, це означає просто дати собі можливість видихнути більш вільно. І коли людина співатиме свою улюблену пісню, яку вона там практикує, то їй буде набагато простіше. Оскільки є, наприклад, така от штука в мене, одна з розпівок, вона звучить трохи обертоново, але вона, типу, якраз так і робиться. Це для того, щоб, наприклад, люди, які розмовляють таким більш головним голосом, щоб вони могли взяти свій голос і таким, ну, і, скажімо, да? Просто опустити його до рівня грудного такого більш обертонового, більш... Вадим, це ти входиш в нірвану чи щось хочеш сказати? Ні, я просто... Афігіваю від того,
Ну, ні, вокалісти — це окрема каста. У нас все простіше. До ремі. Сильно або слабко. Все, да. А тут у вас прямо жорстко виявляється. Власне, інколи... Інколи просто можливість розщепити звук – це можливість розслабити горло. І якраз інколи розслабивши горло, людина і починає відчувати, як їй простіше взяти конкретний елемент пісні. І є такий, покажу, як воно звучить. Заради цього всього затіювалось, да. Віра, давай. Власне, звук тобто жр, це англійська р, тобто щеплена така от стиснута щелепа, англійський звук р, і після того просто опускаємо голос, це як так. От на кшталт того, що ми робимо в звичайному житті, коли такі типу. От і жр. Або ж там типу жр. І от, і якраз звук дозволяє після того, як і звук вже стає контрольованим, він стає вже відчутним, оскільки ми його зробили розщепленим, ми його зробили таким, яким ми його робили в дитинстві, коли ревіли там, наприклад. Вадим, можна я те ще раз попідколюю? Просто ти з таким чи ти зараз нагадуєш трьох людей. Перше, Курта Кобейна, друге, Ісуса Христа, а третій варіант. А третій, знаєш, от басіста такої совєтської групи 78-го року, коли грає типу бенд якийсь, да? Ну ти ж знаєш цей анекдот старий, коли там вокаліст співає: клас! У мене дома мала дружина, щас я прийду, там те-те-те. Там, я не знаю, гітарист, там, ой, клас, у мене то-то, барабанчик. І тільки басист стоїть: до ремі, до ремі. Вибач, я не міг втримати історію. Тому я тобі зараз питання задам, щоб ти не думав, що тільки Віра говорить. Слухай, якщо без жартів, мені твоя точка зору, я просто хочу перед тим, як ви ще одну пісню заспіваєте, мені цікава ваша думка, в принципі, на що відбувається з українською музикою, ви як люди, які є професіоналами з усіх, хто чому, прям от реально професіоналами. От явно ж в українській музиці за останні півтора року відбувся просто якийсь квантовий вибух величезної кількості дуже крутих нових виконавців, до речі, які причому отак збирають 10-тисячні зали, які я сам бачу. Що відбувається взагалі? От з вашої точки зору, що відбулося? Хто ці люди? Що це за нове покоління? Хто вони? Які вони? Що, як вони грають? Може, вони до вас ходять, вчаться грати і так далі? Що відбувається? Ну, в певній мірі ренесанс. Молодих оцих всіх. Тільки Ісус Христос міг так сказати. Так, так. Ну, як вам сказати, до повномасштабної війни у нас було дуже багато Росії в музичному просторі. От. Дуже мало хто хотів співати українською, тому що воно звучало по-селянськи. Яким так здавалося. Або ж, типу, не так багато україномовних жителів на планеті, як російськомовних жителів планети. Або так, або так. А потім якось воно все попрокидалося, знаєте, і воно само почало. А в плані стилістики, от цікаво тобі щось от з того, що відбувається? Бо я, наприклад, я не скажу, що я там поціновувач цього. Ну я коли слухаю, як якісь там 17-літні діти інженерів херачать музло таке, ну так, да, це такі панкуха, правильно, але з такою чесністю, чи я чую там якусь колу, яка мені нагадує там Ірину Білик 20 років, яка ще там не поїхала в Росію і так далі. І я думаю, ну клас, ну нарешті, може це, ну от вони, у них хоч вийде. Ну, по стилістиці серед наших мені особливо подобається метал-сцена. От так навіть? Так. Surface Tension, звісно, ти мені зараз скажеш. Ні. Ігнея, наприклад. Знаєш? Так. От вони зараз є в ротурі. Я нещодавно з ними взагалі познайомився з їх творчістю. З ними я поки що не познайомився. Ти маєш на увазі, що вони тебе ще не запросили з тобою пограти. Це буде, я тобі гарантую. От. У Васі Прозорова дуже хороші роботи, так. Віра Бреннер. Віра Бреннер. Ну, тебе ж хіба є метал роботи? У мене відеороботи. Я ж монтажем відеомонтажем. Ну, коротше. Ну, ладно, одна є, але це все в процесі. Я зараз працюю над піснями, які от сьогодні ми до вас, пане Богдане, принесли в акустичному варіанті. Ага, і собі репетирували, бо не знаю. Какой? Так і було, так. За мною для ясності. Майже ніколи не репетируємо. Ми багато говоримо на роботі, але граємо разом рідко. І, власне,
Власне. Я не договорив. Ти не договорив, я перебила. Не перебивай. Добре, що. Святу людину. Да, Вася Прозоров, одесити White Ward, Post Black, такий дуже хороший з саксофончиком з елементами дарк джазу. Йога, не бабай. Дарк ембіент шансон, не збудеться. Ну, в цьому напрямку мені, ну, чомусь цікавіше зараз спостерігати за нашими артистами. А вони дуже круті. Вони неймовірно. Ви, друзі, просто не в курсі, але українські метал-гурти, просто про це ж ніхто не скаже вам. Не говорили на тлі того російського гівна. Це люди, які реально розривають Європу, там Скандинавію, Америку. Що ви про це знаєте? Ніфіга. На жаль. Так. Ну це круто. От. Гурт «Мова», який, до речі, зараз відмовляє. Відомий фолк-метал колектив. Фолк-метал. Фолк-метал, хай так і буде, фолк-метал. І моя вокалістка піде до Віри і буде співати. А вона викладає. Так, Оля викладає. І Оля викладає. Я жартую. Просто буде співати от такі місці. Ну, дуже добре. Ну, попса у нас дуже хороша. Да, це да. Насправді так. Ну, я попсу не дуже люблю, в принципі. Ну, тому що, ну, мені більше з попсових, я навіть не знаю. Якщо брати зарубіжку, то... Віра Брейнер, да, опять. Віра Брейнер, а з метал-вокалістом. Що ви граєте? Я граю метал-попсу, друзі. Але, насправді, тенденції дуже класні, з'являється дуже багато чого. Це прям круто, це прям вау, це мощно. Я перед тим, радий. Як ти почнеш щось відповідати, краще зіграйте. Я зразу скажу. Бо треба, щоб ви зіграли цю пісню. Я прям вже хочу її почути. Чесне слово, правда. Опять же флейта. Кожен з нас іде своїм шляхом.
усіх вершин дотакнутись до самих зірок, бо зірки – це майже ми. Ну, я, чесно, дуже попрошу, опять ви чуєте аплодисменти, а по-хорошому, треба, щоб тут була кнопка, дві кнопки. Перша кнопка – аплодисменти, а друга – це в кінці, якщо тобі гость не сподобався, так кнопку натискаєш, і на ній, якщо в доносиків так вода, хибіч, падає. Ну, я би сьогодні багато разів отак мене б рука от на цій першій кнопці би так затисла, щоб так, і він такий... Або, знаєш, як бібізянка з Сіпсонів. Дякую тобі дуже. Ну, друзі, дивіться. Правда, якщо ви хочете навчитися чомусь дійсно дуже цікавому, я дуже вам раджу зайти до цих двох людей. Там вже чим вам більше подобається займатися, це вже тільки вам вибирати, але повірте... Я ще малинку викладаю. Не раджу, але типу, приходьте, хто хоче ризикнути. Це так додаючи. Ну і, звичайно, дуже раджу вам слідкувати за музичними колективами, проектами цих двох прекрасних музикантів, за Вірою Бреннер, за гуртом «Мова». Ще за чим, окрім «Мови»? Гурт «Соу». От. Тому що, друзі, хороша музика, насправді, коли ви просто, я єдине закінчу тільки одним, коли поруч з вами буде якась тварь, яка скаже, що в українській музиці нема чогось цікавого, чи в українській музиці нема що слухати, бийте халявою по питі. Сильно, очень сильно. Віра Бреннер, Вадим Королюк, дякую вам дуже за те, що ви прийшли. До зустрічі, побачимось, почуємось.